Із суду над страшним судом розпочалася в Київському мистецькому арсеналі всеукраїнська виставка «Велике і величне», присвячена річниці Хрещення. За кураторським задумом вона мала поєднати сучасне мистецтво із давніми шедеврами з вітчизняних музеїв. Картину сучасника Володимира Кузнєцова, що змальовує, як горітимуть у пеклі нинішні грішники, від глядачів приховали шаром чорної фарби і завісою. Що так образило організаторів, розповість Ольга Кошеленко. Роль цього великого банера у всеукраїнській виставці «Велике і величне» чимала. За ним приховано недописану картину молодого художника Володимира Кузнєцова. Куратор Наталя Заболотна напередодні особисто замалювала її балончиком із чорною фарбою. Те, що зробив він, це нас, м'яко кажучи, шокувало. Художній замисел Кузнєцова зберігся в ескізах. В образах грішників – депутат-чорт, продажні міліціонери, судді та священники. Вони варяться у казані. Праведники, Ісус, списаний з Мікеланджелівського, попід руку з чорнобильцем, що вимагає пільг, та заробітчанином у спортивках, і врадіївською жертвою Іриною Крашковою. Обігрується класичний сюжет страшного суду, де грішники горять у вогні. Така інтерпретація страшного суду не пасує до свята, переконана директор музею. Я вважаю, що вона таким чином могла образити почуття віруючих, адже проєкт, ви знаєте, він створений до дати 1025-річчя хрещення Київської Русі. Художник задум куратора зрозумів інакше. Я рахую, що це спонтанний, непродуманий жест з елементами страху. Подивитися виставку сьогодні прийшов увесь церковний та політичний бомонд. Депутат Ганна Герман картини не бачила, але концепція сучасного страшного суду їй не подобається. Я взагалі не люблю публіцистики в мистецтві. А мені віддає цей задум публіцистика. Предстоятель українських греко-католиків на пекло у виконанні художника Кузнєцова подивився б без образ. Це і правда, бо, на жаль, серед усіх категорій громадян України є грішники. Це не є образа, а це є радше напоминання. Предстоятелі Київського та Московського патріархатів сьогодні були над мистецькими провокаціями. Філарет та Володимир унаочнювали заповідь «Возлюби ближнього». Тепло привіталися, розцілувалися і поговорили про зближення. Уже ми не ворогуємо. І оці поцілунки, які були, це ознака майбутнього об'єднання. Скоро. Бог знає. Велике і величне, окрім страшного суду Кузнєцова, а це тисяча артефактів з усіх музеїв України, демонструватиметься у мистецькому арсеналі до кінця вересня. Ольга Кошеленко, Андрій Марченко, ТСН 1+1.